Село Биківці Шумської громади прийняло 28 переселенців з південно-східних областей. Про це розповіла помічниця старости Надія Мартинюк. За її словами, це жителі Чернігівщини, Сумщини, Миколаївщини та Київщини. Більшість з них уже повернулися до своїх домівок. У нас навіть одна сім'я проживала, вони з Василькова Київської області. Приїхали сюди до нас дочка, мама і двоє діток. І вони захотіли в нашій церкві взяти шлюб. Вони взяли в церкві шлюб, і тоді ми їх провели, і вони щасливо поїхали додому. Дві сім'ї були з Чернігівської області, в якій були місячна дитинка і півторарічна дитинка з дітьми. Тож вони більше місяця в нас проживали, але вони вже поїхали, повернулися додому. Надія Мартинюк каже, людей поселяли в приватних будинках місцевих жителів, а також облаштовували для них покинуті хати. Переселенцям видавали одяг, продуктами та речами першої необхідності їх забезпечували селяни. Прийняла переселенця з Херсонщини жителька села Биківці Тетяна Гаврилюк. Жінка родом з Росії. Там проживають її родичі, а син і зять захищають Україну на Сході. Обідно, дуже обідно. Дзвонила до своїх, ну а вони, що говорять, у них спецоперація, вони не вірили тому, ні та ні. Поки я не сказала, я говорю, думаєш, я не хочу на ліжку вночі спати, як сигнал тривоги, ми так само, кажу, прячемося. От тоді вони задумались. Так, то наші, як ти казав, може бути, хтось наш.